дочь, Ника, нашла эту инфекцию, она ей дала на бактерию эти. Вона зараз більше почала в розливі, тому що після родів все відкрито. Їй дуже погана температура. Так що зараз будуть капельниці колоти багато рік на приписі. О, то на що? Зараз прийдуть, будуть робити її процедури, ставити капельниці, так що ще можливо нас взагалі не випишуть. Хто це видиш, яка вона зустріла? Це капець. Да. Нам не нужно раздеться, да? Перед капельницей. Давайте сначала, наверное, анализы, да? Да, сейчас я просто, бо я заправила систему, не випустила в повітря. Ой. Ну це все сразу. Ого, оце тобі бано. Ой, боже мій. Ё-моё. Да. І це ж нам так щас. На нашу облизу, бо мені баночки. Шаловні баночки. Ё-моё. П'ять капельниць. Боже, медальняшка ти моя. Ты представляешь, сколько? Ё-моё. Я не хочу. Ничего, ничего, надо, котик. Надо, терпи. Эти уколы сейчас будут терпеть. Это не уколы. А может и уколы, не знаю. Сейчас же катетер будет мочу убираться, так больно. Да? Ну все, я лучше выйду, не буду дивиться. Нет, то не надо, ты что? Хай наш принц спит, будет уложить. Так жарко. Друзі, Ніки температура вчора вночі була 38,5, її збивали уколом та таблетками. Дуже болючий укол, не знаю, що за укол. Дуже. Укол і дві таблетки якісь. Ну, збилась, так. Да. Ну, постійно ж збивала температуру, теж не варіант, правильно? І зараз обратно підняла, зараз ждемо градусник. Бо, виходить, що це градусник, а це електронний, він дитячий. Він більш для дітей, а не для дорослих. Запомніть це. На малому правильно працює, да. А мені не да. Для дитини точно. Ось що нам дали на обід. Ну не нам, Ніки дали на обід. Мене не кормлять, я голодний. Я собі купляю ось такий творожний, пішов. Чайок купляю. Снікерс покажи. Снікерс купив, але я з'їв. Оце я тільки з яким питаюсь. Ну вчора у тебе капець було поменше. Син наш спить. Такий варевода. Ой, що він нам сьогодні виробляв? Що він нам робив? Що він нам робив? Мене спали всю ніч. Всю ніч плакав, Ніка по три часа його кормила. Мені кажуть, що це сама ужасна ніч в моїй житті. Апокаліпсис був. Да. Просто був апокаліпсис. Зміна була така, що жінка сказала, що кормити треба 2 часа, треба 2 часа, треба 3 часа, треба 3 часа. Ви прикиньте 3 часа. Пристоє. На сіськи не сіло. А про сьогодні нова зміна прийшла. Первая, там, не знаю, врач или медсестра сказала, на одной груди покормить 20 минут и на второй груди покормить 20 минут. Вторая, это акушерка там или кто она там, сказала, что если он плачет, значит он хочет есть. Я говорю, так и что мне делать? Я его покормила уже по полчаса одной, по полчаса другой. Она говорит, если хочет 2 часа есть, значит корми 2, если хочет 3, значит корми 3. Сколько хочет есть, столько и корми. Короче, она мне предложила, что если он орёт, надо постоянно его тулить к сиське и постоянно кормить. Так я вчера ночью кормила его 3 часа. Вот так, не отлипаю, просто 4 часа. А говорю, 4, 3. Ну, почти 3 там. Да, 3 где-то часа почти, да. 2,5 где-то так точно. А у меня ещё это... У меня еще температура была 38,5 в этот момент. Голова ужасно болела. Живот болел, потому что мне немножко зашивали матку. Попа болела тоже там. Там она вот взагалі от анестезии. Спина ужасная. У меня же кололи эпидуралку, 2 раза подкалывали. И у меня теперь отходники начались, и спина ужасно болит, поэтому мне приходится ходить в таком вот состоянии. Она как бабушка ходит. Да. И, друзья, что еще хотел сказать. Сегодня новая змина. Зранку пришла наш лекарь и сказал, что нельзя было кормить 3 часа от груди, потому что груди может быть хана.
бо дитина якусь капсулу, може, вона мені об'ясняла, там перекус, і потім буде дуже-дуже проблемно. Каже, нельзя так вигрубити груді, ще й каже, молока нема, ще тільки молозиво. І ми такі, йомою, то ж всі кажуть по-разному. І сказали, все, нельзя, чуть-чуть покормили, значить не вистачає, просто не вистачає молозива. Бо у Ніки ще не виробляється повністю молоко. Ну ми зараз там кое-як схитрим. Що вона приходить на третій, четвертий, п'ятий день. У кожного по-разному. А дитину не випишуть. Вона завтра виписка, її не випишуть. І за того, що дуже велика, дуже маленька вага. Тобто якщо недостатня ваги для дитини, він тіряє вагу. І її не виписують, а переводять в обласну лікарню. Ви прикиньте, це з Нікою їх переведуть в другу лікарню, щоб дитина набрала вагу. То ми зараз всі зусилля робимо, щоб дитина набрала потрібну вагу. Коротше, нам поки що не дуже весело. Так, нам поки що не дуже весело, але ми тримаємося, ну що, треба. Ми хотіли, ми отримали з тобою. Сьогодні хоч нема чого. Тривог. Скільки вчора було? 10? Ну, десь 8 точно було. 8. Люди, 8 тривог. 8 разів ми спускалися. Ми що змогли вам? Ми вам показали, що трапляється в нашій... Тривога надовго, не так, що на 15 минут, а так, на час, на більше. Ніка перший раз взагалі спустилася це время, бо вона не ходить. Вона принципово спустилась, каже, піду. Так, да, я просто взагалі не можу. Я їлять в душ ходила. Не можу ні сісти, ні встати. Только лежать, вот так могу. Ходить вообще хожу, как баба-яга с палочкой. Ой, ты, да. Ну, когда ты покажешь, вот как я буду ходить. Да, не надо, дочек. А, ты там бачила. Да? Да, коли я в коридоре лежал. Так, тебе надо обов'язково поїсти. Да, у меня температура просто начинается. Я сейчас подведу градус, никому же мне что-то уколят. И потом... Да есть, есть. Ну, чуть-чуть. Ну, посмотришь, есть. Нормально. Да, я вже буду робити відео. Чи взяти по градуснику ще раз спитати? А що вона сказала? Сказала, що прийде хазяйка, ну ця хазяйка, акушерка. Я піду ще спитаю. Як ти? Не дуже. Цветочки. Я тобі цветочки купив. Не можу навіть взяти цветочки. Не можеш брати, не держи це. Давай візьмемо. Я не знаю, розрішати чи не розрішати. Красиві цветочки, сам собирав. Не, не собирав, купив. Включить свет или не надо? Очень красивые цветочки. Или спасибо. Не в глаза режи, да? Спасибо тебе. Я тебе еще кое-что порешаю, прикупил. Еще кое-что? Да. Закрывай глаза. Собака? Нет. Нет. Закрывай. Ну сейчас, ну давай. Там собака. Нет, только не дивись, будь ласка. Это нельзя дивиться. А что такое? На раз, два, три. Раз. Все? Два, три. Матвей, розовий. Ти друга хотіла, я тобі ще одного друга привіз. Розовий, це мені. Щоб швидше виздоровлював. Спасибо тобі, Машу. Ти мене хороша, я тебе люблю. Положу куди-то, я не знаю. Я тебе теж тут люблю. Розовий, так? Да, як і ти хотіла. Але може їх не розрішати і скажуть, що не можна в палаті. Я їх бігом проніс, не дай Боже, щоб побачив. Чому не можна? Не знаю, правда, куди. Если поставим на окошко, например. Куди їх зараз поставить? На окошко положи. Зараз я пакет уберу. Стаканчик. Я всі вещи взяв-то взяв. І дивись, скільки їди набрав. Ну да, нам хватить на неделю, на неделю. Все нам нічого не брав, бо він ще молодий. Нормально. Тобі нравиться молодий? Нормальний? Красивий? Очень.
очень. Це, я, звісно, така безобразна і ляжу. Красиво, ти завжди красиво. Ну, тобі краще? Ну, як сказати? Мені було краще після капельниці, а тепер обратно, що так голова болить. Да? І як-то плохо, да. Нічого, тут поможуть. Ну, посмотрим. Мені вже ще капель. Це дві капельниці з половиною. Бипантен взяв. Це мазь. Вона жирніша, але вона дуже хороша, сказала. Да? Короче, да. Ти об'яснив, зачем? Да, я сказав. Вона сказала, є этот, є гіда, є мазь. Каже, ну мазь для дитини і для мами краще. Ну, ну, ти уроди, буде подружка. Да. О, це вкусний чай. Це ще одна ніч. Чернічний, так? Це дуже вкусний. Це так, я пам'ятаю, ми такою брали. Мені дуже таке подобається. Пустили тебе, не видели, як ти прийшов? Ні, ми доробили тест. Мені робили тест, в нос я купляв тест. Все. О, так. Тут виход як з тюрми. Да, тут дуже все. Тут ну, я вважаю це правильно. Ну, да. Щоб ніхто, ні одна людина не заболіла. Тут маленькі діти. Ну, да. Купляють тест, перевіряють, не дай Боже. Цвіти такі красиві. Все, більше не відпустять. Красиві цвіти? Да, дуже красиві. Класно. Короче, діти тут набрав, тут і мама не горює. Ні, такого, не знаю, можна, тобі не можна. Перший раз в житті побачив вареник із лохиною. Ніколи такого не бачив. Не знаю, можна тобі чи не знаю. Ну, мусиш потребувати. Ти ж не знаю. Ти прикинь, вареник із лохиною. Можна буде спросити, а хотілося б. В общем, зараз все розложу. Я йду готувати Ніки мікроволновку. Нагрівати. Для всіх палат тут можна кожен проходить, собі робить чи чай, чи ще щось. Так. Вишерова. Зараз будемо міняти помпес. Включіть свічі, включіть. Давай. Фу, фу, хто накав? Буде тебе сейчас менять памперс? Ой, кстати, все тут. Так, так, да. Я представляю, что тут сейчас. Тут, наверное, ой-ой-ой. Да. У нас все зеленая полоска. Я уже понимаю, что это зеленая полоска. Попися, значит, тоже. Да. Я думаю, там не попіся. Ні, ну зелена ж полоска – це коли ви ж попіся. Я думаю, тут зараз да все. Так. Да, звісно. Подкармлювання дається. Так. Бублик мой. Ще памперс. Такой. Женя уже приловчился, уже там памперс на меня. Да, скажи, что я все эти да. Мятики роблю. Ника один раз таки, да, поменяла? Да. Все два дня. Я уже, наверное, штук 20, наверное, поменяю. Но уже більш-менш навчився, выдягать навчився, бо в мене нема досвіду. Так, давай, ты роби. Да, это хорошая салфетка, пахнет очень. Ай, Женя! Так. Кто накакал, а? Это у меня такой сироп получается?
А ну, тише. Все позасихало тут. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Джанелли так бігом. Раз, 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 раз. Скажи, ля ти дурак, мама, папа. Ля ти криса. Так, а ну же болтай. Мені неудобно. Папа, ля ти криса, да? Кришониш мені. Я бы тебе в жесть распортила. Друзья, наш сын спит. Ника кушает, что нам сегодня на ужин было? Не прокушает творога, она такая вкусная, вообще пипец. С творога? Да, она тоже вкусна. Но смачно, смачно. Сладкая, наверное. Да, она сладкая. Не хочешь, нет? Я так и не ест, но что ты мне сказал, что она сладкая? С твором нашої ігри. Син наш спить. Сам. Біля Ніки. Ну, є що для Ну, я на ночі не буду їсти. А ти помила жовту, так? Сам. Я пішов купатися. А у нас вже обід. Кормяща мама, що ти? Краще вже? Да, поки що. Стінка в мене напічкали капельницями, уколами і таблетками. Мені не може бути не лучше. Ну все, таке ми п'ємо. І ось таке. Ти ще мені вколи больничними таблетками. Да, ще больничні, пипець. Там много всього. О, Боже. Я не помню, когда у меня последний раз было только капельниц. За один раз. Не вчера. За один раз поставили вроде 7 капельниц. За один раз. Вот так прям одна за одной. 7 штук? Ё-моё, бля. Мы тут уже день. 6 числа. Ой, да, мы тут. Короче, мы тут 5. Не, сегодня 5 дней. П'ятий день сьогодні. Вже п'ятий день в лікарні, щоб ви розуміли. Ви багато тут не бачите, бо ну,
знімати для вас нічого. Во-первых, у нас уже времени не особо есть. Да. То есть... У нас маленькая дитина. В интернет мы взагалі не заходимось нікого. Ну, Ніка ще може десь там лежать в інстаграмі, ще може полазати. А так, я взагалі вже не сижу, бо реально нема часу. Нема часу. Ні времени, ні сил, ні желання. Да. Ну, тобі, бачиш, щось татуїровки хтось робив. А, це ж от этого, от клея. Не, а, говорю, от клея, от лейкопластыря. Лейкопластыря, да. И скотч, они что-то. Это эпидуралки, да. Что-то, что они там. А, там, я здесь. Они тебе что-то вводили. Эпидуральную анестезию. Она как-то в спину, да, тебе что-то укол робилось. Ты вспомнишь, да? А я ж не видела, оказывается, там в спине такие трубки прям. Угу. Там целая голка система. Вот такая, блин. Я бачу. Пипец. Я бы подумать не могла, блин, что у меня в спине торчала такая иголка. Хорошо, наверное, что оно делается в спину, что его не видно. Угу. А опасно, как, не дай боженьки. Раз и все, инвалид на всю жизнь, если мин оболочку пробьет. Он же на вслепую робит. Он же мне рассказывал, я беру, кажу, вслепую, так вот завожу, говорю, длинную иглу тебе в позвоночник. Ты представляешь? Вслепую. А если он чуть-чуть пробивает? Він чувствує, поняв? Це наскільки анестезія. Ну, у нього 40 лет стажа. Да, 40 лет стажа. Це піпець. Він мені об'ясняв. Я... А ти прискакав, як він, наприклад, перший раз почав робити? Ну, як тільки-тільки. Кому-то? Це ж страшно. Я не знаю. Це ж знакомство. А, вони ж, мабуть, на свинях тренуються спочатку. Ну, поняв? Я не знаю. Да, на живих. На живих. Ну, на комусь, да. Якщо завіжити, то і все, умер. Ну, я не знаю, на кухне це. Може, це неправда, ну. Блин, страшно очень. Не, ну да, це ж опасно. Ну, знаєш, я була вже в такому состоянии. Що тобі вже все одно було? Ну, я в каком-то второму измерении вже другому була, що мені вже було все равно. А дівчатам що пожелала б? Як народжувати з епідуралкою чи ні? Та ти що, класно вообще. Да? Если б с самого начала, да, так. А вообще офигенно. Але ж її нельзя так просто, да, уколоть. Там вона десь від 4 і розкриття, яке должно бути. Від 4,5, да, щось таке, 4,5, вони казали. Я, если честно. Він сказав, да. А у тебе 3,5 було. Тобі зробили, бо в тебе вже больовий порог щось там. Прикинь, да. Тобі ще нельзя було, але в тобі вкололо. Не вкололи, у меня уже истерика была. И то Ніка каже, что эпидуралка, она платна. За неї надо ще доплачувати и немає грошей. Ну, вообще, суть в том, что в некоторых роддомах она делается, ну, типа, входит оно. Ну, в стоимость. В комплекс, да. Угу. А в некоторых оно должно быть только по показаниям. Ну, типа, если они видят, что надо колоть, то они, типа... Предлагают, Коля, да. А так, если просто прийти и сказать, уколите мне, то они не должны такое делать. А я просто просила, уже молила, кричала на весь роддом, что, пожалуйста, я вас очень прошу, уколите мне. Я там у медсестер уже у всех вот так сидела, просила, плакала, кричала. Меня слышал, наверное, весь этаж. Как хорошо, что я рожала, блин, днем, а не ночью, потому что, блин... Да, хорошо, что днем. В 17:50, це в 5 часов 50 минут, народився наш син. Я був присутній завжди, крім до того моменту, навіть до того моменту був, коли вже півголовки нашого сина вилізло. І Ніка мені каже, Женя, будь ласка, типу, вийди. Я говорю, хорошо, без проблем, я вийшов. Оце до того моменту я був, все. І коли він тільки виліз, мене не було, потім я вже зайшов. Да? Так, да. Правильно? Угу. Так що був разом з нею, надивився. Ну, звісно. Ну, я дуже, кажу, що шокований. Ну, я тільки скільки побачив, як ти цепляна, типу, мучишся, оце мама мія. Оці крики. Оце тужишся, блін, в простині, мать моя рідна. Отак вся напрягаєшся. Боже мой. Оці пози всі, блін, разні, прогинати спину там. Присідати, Боже, кричить, воно больно, воно її постійно сіпає, ой, ну я дуже, ну я би... Ну що, яке состояние у тебе було емоціонально? Ну спокійно, я знав, що ти умничка, ти справишся. Да. Я щось в тебе вірив, так. Да.
Але я побажаю усім хлопцям, там, чоловікам, дівчинам, які дивляться, ну, щоб, щоб вони були присутніми. Вони повинні бути присутніми зі своїми дівчатами, щоб ви розуміли, з десь 20 з 30, тут десь 40, по-моєму, місць 40 дітей є, якщо я не помиляюся, десь 5 чоловіків. Остальні жінки народжують самі. Не дозволяйте, ну, не дозволяйте цьому. Беріть з собою своїх хлопців. Дійсно. А якби тебе зараз був вибор, після того, як ти зі мною був на родах, пойти зі мною на роди або ні, ти би пішов? Ще раз? Ну, от після от того, що ти знаєш, як воно все буде. Так. Да. Да? Ще раз би? Ну, так. Да. Ще раз би пішов би. Mm-hmm. Треба підтримку. Да? Ні, не спогліви. Та вона просто, я йду для підтримки тебе і все. Я ж не йду за особу лічного якогось там для інтересу. Ні, я йду, щоб подивитися, щоб, ну, як подивитися, щоб тебе просто підтримати, понімаєш? Ну, бачиш, коли мені потрібно було, я тебе звала. Угу. А коли я розуміла, що і мені лишнє, і тобі лишнє, то, мабуть... А тебе я вважаю, типу, я не дивився тобі, да? По суті, на стосунки вплине. Ну, во-первых, Женя, как ты думаешь, это лишнее, когда меня ставят вот там раком, блин, говорят, тужатся, блин. С мене лізе все, що тільки з мене може лізти. А, да, з какашки всякі. У мене там витирають салфетками і всім. Ну, я думаю, не обов'язково, що мені, що тобі. Ну, да, да, ти правильно кажеш, да. Це ж не така важна картина прям. Да. У моїй, в твоїй пам'яті повинна бути. Да, і чоловіки, якщо щось мене дивляться, ну, лучше туди не заглядуйте між ног. Я лучше не переживала. Лучше бути реально. Я просто не думала, господи, хоч би, а я ж не вижу, я ж стою, вже не вижу, де та Женя. Женя, не стій там. Женя, тому що, блин, зараз ось Женя на любопитство, от це пойде загадувати. Говорю, Женя, пожалуйста, стою там. Да, ти так переживала, піпець. Стою там, я тебе прошу, не дивись. Та ні, я тут ніколи в житті не подивився, наш. Я говорю, не надо. А некоторі ж люди, а чому мужики є? Некоторые туда смотрят, они говорят, что любопытно и интересно. Они смотрят и потом все портятся, да. Все личные отношения с этим. Да, краще не дивиться. Ну, я б ще раз ще присутствовал бы, це якраз. От тільки там головка вела, зараз вийшов. Ну і все. І на що воно далі? Я ж не дивився, як вилазила головка. Чує медсестра, каже, все, пів головки є. І ти одразу кажеш, Женя, лучше виходь. Ну і все, базарно. Я вийшов, сидів. Ну а що, діло почалось? Але я тобі скажу, я за дверями сидів, то це я переживав, піпець. Я все прослуховувався, коли ж заплаче малий. Ну він же ротик дуже дивиться, він же дуже кричачий. І що, ти не услышав? Я не почув, тому що біля тебе, що та скажена народжувала дівчина. У нас там таке було в палаті, мама родна. Ой-ой-ой. Ти? Взагалі. Тобі що врачі сказали, що ти можеш бути мамою? Мені сказали, що я... Мені хочуть мене залишити, як приклад для рожениць. Що я рожала, тужилась, не кричала, слушалась. Да. Примір для рожениць, да? Отак от. Перший раз. Не кричала даже, тужилась правильно. Слушалась, дышала правильно и была спокойна. Да. Все, как меня просили. Да, да. А девочка, которая рожала второй раз, тикала. Да. Ой, Боже, если бы ты знала, это как-то можно вам рассказать. Не знаю, если сейчас уложусь в одну хвилину. Дві палати, номер 3, номер 2. У нас номер 3, у девочки номер 2. В общем, прямо так, стіна їх розмежує. Однаково вони народжують в один і той же час. Ніка тільки починає, тут такі крики, стони, жінка народжує другу вже дитину. Це кошмар. Кричить, я нічого не дам, говорить. Не трогайте мене, в общем, все. Їй кричать, що ти робиш? Ти зараз втратиш дитину, дитина задихнеться. А вона не дуже, вона просто кричить. Вона орала, вона їй каже, що ти кричиш? А вона каже, мені больно. І вона, ага, вона орала на все діляє. Так суть в тому, що вона даже не кричать, а тужиться, це ж вона знає. Щоб ви розуміли, усі врачі, які були, усі медсестри, усі там, блін, з усіх відділень, коротше, позбігалися. Ніку теж бросили, всі вибігли з палати і пішли до неї її тримати. Вона підтримається, та дівчина. Давай тікати з палати, а я ж стою.
в коридорі стою, я бачу цю всю картину, вона хоче вирватися, в общем, вони її тримають, це піпець. Це така жесть була, Ніка там сама, Боже, відділення кричить, кричить, її тримають. В общем, вона народила, слава Богу, її поки підшивали. Ніка потім зі мною була, бо я був з нею у палаті. У неї були дуже великі схватки, вона вже майже народжувала. І тут зайшли врачі, і вже все. Маємо те, що маємо, нашого прекрасного принца, ім'я якому ще точно не придумали. Ми вже все рішили, вже всі, да. Поки мене не було, вже всі там. Практично. Ще забув. І ви прикиньте одну тему, що ви прикиньте, що відчувала Ніка, коли народжувала в той момент, коли кричала дівчина за стіною. От, я завжди думав, Боже, що ти зараз собі навернеш в голову, що з тобою теж буде таке. Я, кстати, да, у мене... Ви ж представляєте, у Ніки лізе дитина і у той лізе дитини в одну секунду. Та оре кричить, больно, мені боль, і оре, Там такі крики, а я представляю, і вона отак стоїть. Я захожу, Ніка стоїть на четвереньках, отак ноги роздвинуті. Ну, я туди не дивився. Коротше, кошмар. Що ти думала? Я представляю, що тобі теж теж таке ж? Я думаю, о, Боже мой, я думала, да, сейчас да? у мене теж... Що врачі всі бригуни, да, збрехали, що це не больно, тільки схватки болі. Думаю, блін, ну за що ж попалась мені така істеричка, іменно тоді, коли я рожаю, ну що ти будеш діяти? Да, так, слушай, я думаю, господи, да що ж це таке, це всі злі язики на карту. Ні, просто там хто-то почав, і медсестра, і врач, вона почала кричати і говорить, что ты делаешь? Ты сейчас что-то, ты его задушишь там сейчас. Ой. И я думаю, блин, а может и у меня такое будет, что я не смогу там тужиться правильно, или буду неправильно тужиться, или вообще там сил не будет, вообще не смогу ничего делать. И у меня что-то такое будет, что будут мне говорить, что... Ну, да, я чув, что ты сейчас заранее... Ты что, хочешь, чтобы что-то... Нас посадили, ну що там таке, там же сразу не дай Бог що, сразу прокуратура, ти що? Це відповідальний процес. Так що я дуже схватки, може до мене тужилась, може я і довго, а родила і близько. Бачиш? Очень даже хорошо. О, наш син лежить. Ніка все хоче назвати його Нікіта. Типа Ніки, Нікіта, Ніка і Нікіта. Це ти ради єдиного, вона хоче дати йому дітей. Ні, ну чому? Нікіта красиве ім'я, тобі не подобається Нікіта? Але тут у лікарні багато, ми питаємо у медсестер, у лікарів, питаємо, яке ім'я придумали, чи яке краще. Всі кажуть, що Давид – це дуже красиве ім'я. Давид, що це Давид? Ну, Давид, так. Да, Давид. А, кстати, да, є два ім'я – Давид і Давид. І що це за Давид? Вона українська мова, я думаю. Давид. Якийсь... Давид. Ну, Давид. А Давид красивый, да? Значит, ты не досі нравится це ім'я. Да? Что я сделаю? Я уже привыкла к тому, что я никогда никого не могу назвать так, как я хочу. Собакам мне никогда не давали назвать, как я хочу. Котов мне никогда не давали назвать, как я хочу. Да нет, буде все окей. Никого не даю. Нахвалилися, Люба. Все будет добре. Даже ребенка. Блин, все. Родила. И тоже приходится называть, как другие хотят. Ну что ты будешь делать? Может, судьба у меня такая. Так, я тебе цей разогрею тебе, хорошо? Я тебе цей сырник. Друзья, у него, мабуть, колики, короче, потому что постоянно пукает, блин, срает, как не меняемый. Я не знаю, як не пердне, так треба памперс міняти. В общем, дуже-дуже багато памперсів уходить. Пукає памперс, пукає. Пукає не просто, як пукне там. Короче, піпіль. Мало того, що вбираєш памперс, тільки вбираю памперс, починаємо салфетками вбирати все, витирати, він пісяє на мене. Ну, короче, вже локті обіцяв, короче. Як вчора на лице не насяв, я не знаю. Да? Це на мене. Своїми голубими глазами. У нього глаза, як у Ніки. Голубі. Такі сині глаза. Ну, голубі, голубі.
Ну так, оце ми його качаю, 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 качаю. Він тільки дивиться. Співаємо пісні. Він дуже гарно реагує на це. Але ці коліки мішають, якби він вже поспав. Ніки вже сісі набрались медом, хотів сказати. Молоком, може, на молоко кажуть. Мальозивом. Мальозиво вже таке, воно вже, правда, воно жовтувате, але такі груді дуже великі стали, наверное, розмір до 4-го розміру груди. І він оце бере в неї сосе, блін, і потім з рота виливається. Так що, дівчата, у кого таке було, то я вже народжував, будь ласка, пишіть в коментах, щоб ми вже знали, що з цим робити. А може і правда, що коліки, знаєш, бо Ніка ж пила дуже багато газировки. А Женя просто мне очень много газировки покупал, поэтому мне приходилось очень много пить газировки.